Добрий день. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. На вулиці генерала Пополя розпочались відновлювальні роботи. Досвід Таврічанської об'єднаної громади за час децентралізації. Співробітники Миколаївводоканалу розпочали відновлення роботи каналізаційного колектора на вулиці генерала Пополя, що у Корабельному районі. Про це сьогодні під час брифінгу розповів директор підприємства Борис Дуденко. Колектор діаметром 400 мм, який знаходиться біля проспекту Богоявленського по вулиці генерала Пополя, провалився на минулому тижні, і справа ускладнювалася ще тим, що на цьому місці без жодних дозвільних документів знаходяться тимчасові споруди ринку під назвою, якщо я правильно пам'ятаю, ринок Фенікс. Ці споруди потрібно було демонтувати, люди повинні були піти з цього місця для того, щоб дати нам можливість ремонтувати цей колектор. Була відремонтована ділянка приблизно 12 метрів, все складалося добре, але, на жаль, колектор почав руйнуватися вище, трошки вище, ближче до вулиці Океанівській, і тому знову ми отримали замулення піском та відходами залізобетону того колектору, що ми проклали. Зараз він промивається, ми наразі налагоджуємо роботи по відновленню, ще буде відновлено близько 40-50 метрів. Аварійний ремонт підприємство виконує за власні гроші. Закінчити роботу планують протягом 7 днів. Якщо не буде якихось форс-мажорів, тому що комунікації під землею знаходяться і що там невідомо. Грунти наші дуже такі, ну, скажімо так, вони не піщані. Грунти вони не дають можливості отак локально це все робити. Є суви, є таке інше, то проблем вистачає. 19 серпня внаслідок ремонту колектору в будинку на вулиці генерала Пополя водою затопили підвал. Співробітник водоканалу відкачував воду, проте вона все одно піднімається. Ми їм допоможемо, але вже виходили з ними на місце, спілкувалися. І справа в тому, що це є проблема управляюча компанія, я маю на увазі балансоутримувача. Це є більш їхня проблема, тому що випуски з дому є не загерметизовані, зумферні колодці є, ну, вони в дуже поганому стані, теж не загерметизовані. Якби це було, ну, в нормальному вигляді, то цього не відбулося. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському центральному районному суді сьогодні відбулося чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують у отриманні хабара. Суддівська колегія у складі Олександра Чулупа, Володимира Олейнікова та Світлани Скрипченко розпочала засідання на півгодини пізніше офіційно визначеного часу – об 11:30. Прокурор Юрій Папуша, через відсутність якого було перенесене попереднє слухання, подав суддям клопотання щодо використання у даному провадженні матеріалів з іншої справи. Адвокатка Миколи Романчука Вікторія Кіріна клопотання з боку обвинувачення заперечила. Говорить, за законом прокурор мав надати ці документи захисникам обвинувачуваного. В рамках попередніх судових засідань сторона захисту звертала увагу, що в порядку статті 290 КПК України стороні захисту не було своєчасно надано доступ загалом до ухвали апеляційного суду, яким було надано дозвіл на проведення негласних слідчих розшукових дій в рамках даного провадження. І відповідно до вимог КПК України та судової практики, в тому числі практики Верховного суду, не розкриття в порядку статті 290 перед переданням справи до суду вказаних матеріалів має наслідком визнання таких доказів недопустимими. Суддівська колегія погодилася з думкою захисту та не задовольнила клопотання прокурора. Перед тим, як залучати матеріали до справи будь-які, вони обов'язково мають бути відкриті стороні. Те, що ви зараз робите, можна зрозуміти так, як те, що ви категорично не бажаєте їм відкривати. Під час сьогоднішнього засідання мали допитати останнього і ключового свідка з боку обвинувачення – Максима Гламаздіна. Втім, він не з'явився, хоча у будівлі суду сьогодні перебував і залишив клопотання, у якому пояснив причину своєї відсутності.
Запустим, що його ніхто офіційно не викликав в якості свідка по даній справі. Просить перенести засідання, якщо воно не може відбутися без його участі, на другу половину вересня, у зв'язку з тим, що його адвокат знаходиться у відпустці і не має можливості прийняти участь в засіданні разом з ним. Згідно Кримінально-процесуального кодексу України, свідок не має права заявляти клопотання. Тому адвокатка Вікторія Кіріна запропонувала застосувати привід свідка. Сторона захисту наполягає на тому, що це є ключовий свідок сторони обвинувачення. І він є ключовим свідком і для сторони захисту. І враховуючи те, що це є не перша неявка свідка. І у нас і змінювався порядок дослідження доказів якраз у зв'язку з його неявкою. І відкладалися неодноразово судові засідання у зв'язку знову ж таки з неявкою свідка. Тому ми просимо суд вжити відповідних заходів реагування, в тому числі щодо винесення ухвали про здійснення приводу в разі наявності такої можливості, оскільки у нас справа необґрунтовано затягується. Судді пішли до нарадчої кімнати. По перерві оголосили вирок. Якщо підозрюваний, обвинувачений, свідок, потерпілий, цивільний відповідач, який був встановлено цим кодексом порядку, викликаний судове засідання не з'явився без поважних причин, до нього може бути застосований привід. На підставі, що викладено, виходячи з частини 2 статті 139, статті 140, частини 2, 3, статті 142 КПК України, колегія суддів ухвалила клопотання захисника Кіріна про примусовий привід свідка Гламазіна задовольнити. На цьому час відведений для слухання завершився. Судді оголосили дату наступного засідання – 10 вересня 14.00. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколу Романчука затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. Туристичний потенціал, гастротуризм та співпраця бізнесу і громади. З метою обміну досвідом між регіонами миколаївських журналістів запросили до Херсонщини у Тавричанську об'єднану територіальну громаду. Прес-тур відбувався в рамках програми «Добре». Тавричанська об'єднана територіальна громада створена в грудні 2016 року. Об'єднала 9 населених пунктів – центр громади, село Тавричанка. Здебільшого бюджет громади поповнюється за рахунок місцевих підприємств. У нас завдяки тому, що на нашій території знаходяться 4 основних великих бюджетоутворюючих підприємства. Це ДПДГ «Сканійська», де ви знаходитесь, тавричанці зараз, торговий дом «Продексім», агробізнес, товариство «Агробізнес» та ПСП «Діамант» з Дучиного. Тобто вони і приносять, у них великі колективи, сплачуються податки і вони являються нашими основними платниками. Цьогоріч громада розпочала роботу у напрямку розвитку гастротуризму. У Сканійському у нас є порода зибовидного скота, так зване мармурове м'ясо, яке теж тут готують і можна його скуштувати. І завдяки цим сирам, я думаю, що є у нас определені свої плюси. І ми це побачили вже, тому що кілька сотень туристів в цьому році вже відвідали нас. Це козина ферма. Тут тримають кіз альпійської породи. 88 дійних та 105 молодняку. На день одна коза дає 4 літри молока. Підприємство робить з нього йогурти та крафтові сири 10 видів, які можна придбати лише на Херсонщині. Сирів можна виготовити дуже багато. Для цього повинно бути дуже багато молока. Але враховуючи нас, що у нас в день 150-170 літрів молока козиною. Нова каховка продається в супермаркетах тільки в дуже невеличких кількостях, ще враховуючи те, що я вже тільки сказав, по цій причині. Ще виробництво тільки починає свій як-ото шлях, ми тільки з початку цього шляху, ми робимо рекламу, ми робимо все для того, щоб продукція наша була конкурентна, способна. І тому в каховці, в новій каховці, в Херсоні, що недавно була виставка в минулому місяці в Херсоні, ми теж везли свою продукцію. В Аскані нова була виставка, ми теж везли свою продукцію. Усього на фермі працюють 4 робітники. 62-річний Сергій Рипалевський доглядає за тваринами. Має вже свою улюбленицю Люсю. Діда, на, Люсь, іди. Застіснялась.
Люся. Ді. Ді. Звони. Це Люся звати. Люблю козачок. Вони такі привітливі, тільки обізвався, вони вже до мене обзиваються всі. Я йду, і вони слідом за мною. 8 часов на роботу прийшов, от стол кормовий, все, уборочку зробив, повибирав, позамітав, гранулку, ну, комбікорм там чи що, роздав їм, все, покушали, і потім через 2 часа опять прийшов, подивився, ще підложив. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!